Жінка придбала два саджанці нещодавно. Каже, вони непогано адаптуються. Пізніше одну рослину планує висадити просто неба, інша залишиться у теплиці. Жінка зазначає, вирощувати мімозу спробують також її друзі в Одесі. Але поки на території України ще ніхто не ділився успіхами у вирощуванні квітучого дерева. Раніше от такі от квіточки мімози ми раніше такі ось гілочки мімози ми отримували на 8 березня. Її було всюди, багато у продажі. Зараз вона чомусь зникла, але можна вирощувати її як кімнатну рослину у горщиках. Раніше не було навіть от таких екземплярів. Раніше не було навіть ось таких екземплярів. Багато рослин продається у горщиках. Від різних орхідей до папороті і вічної зелені. Але мімоза з'явилася у цьому році вперше у нас у Запоріжжі. Досвід акліматизації екзотичних рослин у садівниці вже є. Раніше вдалося виростити камелії на вулиці. Окрім цієї мімози, Тетяна Кузьмук вирощує каву, манго, ананаси, авокадо, тіланці, різноманітні цитруси та інші екзотичні рослини.